Запрошуємо на освячення каплички. Багато років на Старосамбірській трасі навпроти будинку по вулиці Повода 221 у Самборі стояла капличка. У часи радянського безбожництва, на початку 60-х років ХХ століття, її, як чимало церков та малих сакральних споруд, було зруйновано. І от на 25-му році, після відновлення незалежності України і духовності, тамтешня громада взялася за відновлення колишньої каплички. З допомогою добрих людей та організацій було зібрано кошти, за які вимуровано нову, яка матиме ім'я Святого Миколая, виготовлено і встановлено купол, а 20 грудня на ній священнослужителі різних конфесій освятять хрест. Шановні самбірчани, особливо мешканці нашого мікрорайону і жертводавці, у неділю 20 грудня запрошуємо вас прийти на освячення хреста на нашій капличці. Чекаємо вас о 12 годині. Від імені громади Ігор Полюга.